Вчора відбулось перше пленарне засідання 24-ї сесії міської ради. Розглянули практично всі основні питання, які планували розглянути. Це стосувалося питання освіти, питання медицини, фінансових планів наших медичних закладів, виконання їх, питання житлово-комунального господарства, діяльності нашого КП «Комунгосп». Одне з найважливіших питань було це виконання бюджету за 9 місяців і внесення змін до бюджету на поточний рік. Можу сказати, що попри непросту ситуацію, складний час і дефіцит освітньої субвенції, і інші речі, про які ми вже неодноразово говорили, виконання бюджету у нас наближається до 100%. Зараз це 99,6%. До кінця року я переконаний, що ми вийдемо на планові показники, і мені би хотілося, щоб ми навіть їх перевиконали. Принаймні, таке завдання є, і всі над ним активно працюють. Окрім бюджетних питань, також одним із основних питань було питання соціального захисту. Не першими у бюджеті виділили додатково 1,3 мільйона гривень на соціальні виплати, по догляду і так далі. А також з соціальних питань ми приділили важливу увагу соціальному захисту наших військовослужбовців, тих хлопців, які пішли служити. Раніше міська рада виплачувала одноразову допомогу тим військовослужбовцям, які чи за мобілізацією, чи за контрактом пішли служити. Це була сума в 2000 гривень. Зараз з початком повномасштабного вторгнення ми прийняли рішення, що кожному військовослужбовцю, який пішов служити, ми даємо одноразову матеріальну допомогу в розмірі 3000 гривень, незалежно, чи він отримував її раніше, там з 2014 року, як учасник ОТО ООС, чи ні. Обов'язково вони отримують. Для цього потрібно або посвідчення учасника бойових дій, або довідку про безпосередню участь у бойових діях. Окрім того, ми передбачили в себе в змінах до програми соціального захисту наших військовослужбовців, що ті військовослужбовці, які, не дай Бог, отримали поранення і так далі, будуть отримувати також від нас допомогу. Якщо це інвалідність першої групи, це 10 тисяч гривень, другої – 7 тисяч гривень, і третьої – 3 тисячі гривень. При наявності відповідних документів така допомога буде надана через наш відділ соціальної політики. Звичайно, є відповідні державні програми і по лінії Міністерства оборони, операції, реабілітації і так далі, але ми від громади все ж таки хочемо підтримати наших військовослужбовців, і те, що ми можемо зробити, ми обов'язково зробимо і вже заклали під це певні кошти. Це коротко, що я хотів сказати по сесії. Продовження пленарного засідання, ймовірно, буде, принаймні так плануємо, на 17 листопада, де ми вже розглянемо ті основні питання, які залишилися. Можливо, будуть якісь додаткові, а також блок містобудівних та земельних питань.